Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 17 жителів Одеської області. За час пандемії на коронавірус захворіли 140 374 особи. Ковідні лікарні в регіоні завантажені на 16%. Це 145 місць із 2 244 наявних. За добу від ускладнень померли двоє людей. Натомість 23 жителі регіону одужали. На теперішній час в області зареєстровано 135 452 випадки одужання від COVID-19. Крім того, у регіоні триває вакцинація. Так, за останню добу перше щеплення отримали 2379 осіб, а завершила вакцинацію ще 121 людина. Загалом вже вакцинувалися 70 617 жителів області. З них 10 620 отримали обидві дози.